Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про пошук зниклих безвісті та звільнення військовополонених. В нашій студії керівниця громадської організації «Берегиня» Алла Макух. Макух – керівниця громадської організації «Берегиня», яка опікується українськими родинами полонених та зниклих безвісті. Закінчила Одеський інститут зв'язку за спеціальністю «Інженер зв'язку». Хобі – віршування. Улюблені страви – української кухні. Алло, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Алло, ви є керівницею Всеукраїнського громадського об'єднання матерів та родичів учасників АТО «Берегиня» і є матір'ю колишнього військовополоненого. Тобто ось, напевно, історія зі створення громадської організації, ось такої спілки матерів, з'явилась так, коли ваш син був у полоні тоді колись давно. Ну, саме організація наша з'явилася, ну, ми оформили організацію вже після звільнення мого сина. Але ми почали спілкуватися з мамами забагато до цього часу. Ще після Іловайських подій, коли в батальйоні, в їхньому батальйоні, 40-й батальйон «Кривбас», дуже багато хлопців залишилося в полоні чи зникли безвісти. Ми спілкувалися з мамами, ми намагалися якось вплинути на державу. Після того, як мій син потрапив в полон в районі Дебальцево, коли їх батальйон також був в оточенні, він потрапив в полон, ми ближче зблизилися і стали постійно їздити на Київ, добиватися від влади, щоб хлопців шукали, щоб хлопців звільняли. Ми розуміли, що тільки разом ми можемо щось подолати, щось змінити. Вашого сина було звільнено у лютому 2016 року. Так. Все ж таки після цього часу ви постійно, от знаєте, як одна з керівниця і головна, яка все ж таки об'єднує всіх матерів, чиї сини, на жаль, ще залишаються у полоні. Знаєте, як казали наші мами, мені легше, тому що мій син вдома. Але серце в мене болить за інших хлопців, які залишаються досі в полоні, але або про їх долю нічого не відомо. Мій син, я про долю свого сина не знала 3 місяці, коли він потрапив в полон до російських казаків і його тримали в підвалі жилого будинку в місті Донецьку. Їх піднімали наверх тільки, щоб познущатися з них. Я 3 місяці жила в такому жаху, а наші мами живуть в цьому жаху вже 7-й рік. І це, напевно, найстрашніше, коли ти не знаєш про долю свого близької людини, про долю свого сина, про долю свого чоловіка. Це саме страшніше. Так, це дійсно страшно і мають бути повернені і військовополонені, і цивільні заручники, і держава має для цього зробити все можливе і неможливе. Це так і є. Але от як дивишся на вашу діяльність, ви, в принципі, теж робите все можливе і неможливе, знаходите можливість зустрітися з тими людьми, які, в принципі, організовують саме обміни, які впливають на державні якісь дії і спроводити виставки. От, наприклад, останній захід, так, який такий великий в Дніпрі прийшов, це відкриття фотовиставки, яка і зараз ще продовжується в музеї АТО. Давайте розкажемо, як вдається вам все ж таки організовувати такого рівня заходи і запрошувати, в принципі, багато людей. Ну, дивіться, зараз ми не можемо впливати на повернення хлопців з полону. Ми не можемо
починати пошук зниклих безвісти на тимчасово окупованій території. Нам цього не дозволяють робити. Навіть ті організації, які там присутні, міжнародні, це МКЧХ, ООН, ОБСЄ, вони там присутні, але вони не можуть зайти в тюрму, провести верифікацію полонених, щоб виявити, або ж може хтось з хлопців під чужим прізвищем сидить. Тому що дуже часто нашим мамам закидують такі меседжі: він уже не дзвонив вам 7 років, чого ви його ще шукаєте, чого ви його ще чекаєте. Але коли немає, як то кажуть, тіла, коли немає підстав вважати, що хлопці загинули, тому що у багатьох із мам є відео та фотодокази російських ЗМІ на початку, Іловайськ, Дебальцево, де чітко видно, що хлопці потрапили в полон. Вони сидять на галявині, вони проходять парадом полонених. Все це є на відео і фото. Тому мами вважають, що хлопці все ж таки живі, десь сидять, а може використовуються як рабсила десь на Копанках, в Луганську, в Донецьку. Тому мами не втрачають віру, а і тому наші виставки присвячені саме тому, щоб суспільство бачило і знало про це, про цю проблему, про цю проблематику. Тому що родини, які живуть зараз поруч з вами, у багатьох з них дуже великі проблеми, і вони сподіваються на підтримку і допомогу. І це дуже вірно, що ви організовуєте такі виставки. От виставка в музеї АТО мала назву і має назву «Ми вас шукаємо, ми вас чекаємо, не забуваємо». Давайте от саме ми підготували, вірніше, ви підготували відео там, де ми можемо подивитись на світлини рідних військовополонених та зниклих безвісті. І давайте зараз переглянемо саме це відео. І ви також розкажете, можливо, скільки загалом зараз от хлопців перебувають в полоні, військовополонених та цивільних заручників. Добре. От ми вже почали дивитись фотографії. Про кожного з хлопців є коротка інформація на нашій виставці, де, коли був останній зв'язок, де він зник безвісти, чи де потрапив в полон, про які були свідчення про цих хлопців. Також на цій фотовиставці представлені світлини трьох волонтерів. Вони потрапили в полон ще в липні 2014 року, потрапили в полон в чотирьох. Потім через 100 днів. Відомо вже було, що вони саме потрапили в полон, але далі, де вони знаходяться саме зараз, не відомо. Вони потрапили в полон в чотирьох. Потім через 100 днів жінку звільнили, а троє хлопців залишилося в полоні і невідомо де. Є світлини хлопців, які приймали участь у боях за Донецький аеропорт. Також про багатьох доля невідома. Тому, це я хочу сказати, що це не всі світлини військових та саме військовополонених з України. Це тут представлено тільки ті світлини, мами яких зголосилися, щоб виставляли їх дітей в цих виставках. Насправді їх набагато більше. Так, їх набагато більше. І ось по військовим я можу сказати, що це цифра різниця по різним довідкам від 70 до 90 чоловік, саме по військовим. Зараз Україна подає списки на звільнення 286 людей з полону, це цивільні і військові, з Донецька і Луганська. Серед них 25 жінок, 20 в Донецьку, 5 в Луганську, цивільні. І насправді ось ця цифра, про яку ви кажете, це люди, про яких відомо точно, так, що вони знаходяться в полоні, так? Так. Так. Але ж є ще багато людей, які більше 500... є зараз безвісти зниклими, так? Більше 500 чоловік вважаються зниклими безвісти. Це з більшості це військові саме, з більшості це саме ті хлопці, які захищали Іловайськ і потрапили в полон чи зникли безвісти. І, на жаль, про них доля нам... Їх доля нам невідома, але я хочу сказати, що вже ось на сьомий рік
ну, можна сказати, що створена комісія по зниклим безвісти, але вона повноцінно так і не працює. Є вже керівник цієї комісії, але немає, на жаль, немає фінансування цієї комісії, тому не створений реєстр, не створений секретаріат. І комісія на повноцінно не працює. Але чому дивишся дійсно на рідних, на матерів, я так розумію, на фотосвітлинах показують матері, діти, дружини? І чому зараз така несправедливість, чому не працює ця комісія безвісті зниклих? Чи проходять якісь бюрократичні, так би мовити, процедури? Ну, те, що проходять бюрократичні процедури, зрозумійте, по законодавству, цей законопроект, який створювався саме по родинам зниклих безвісти, він з самого початку був недосконалий, тому що там в складі цієї комісії не були присутні саме родини полонених та зниклих безвісти. А без їх присутності ніяка робота комісії не буде досконалою, тому що мами своєю енергією, своєю наполегливістю саме наполягають на тому, щоб комісія працювала, щоб був створений реєстр, щоб були пошукові групи. Хоча ми добре розуміємо, що зараз пошук на тимчасово окупованій території ми не можемо проводити, але ми повинні робити підготовчі роботи до того моменту, коли можна це буде вже робити і можна буде шукати хлопців. А скажіть, будь ласка, ви взагалі спілкувалися з, можливо, зі спеціалістами з цієї комісії? Вже ж, напевно, визначений так перелік так. фахівців, які працюють в комісії. Чи були з ними перемовини, чи було спілкування і можливість, можливість в подальшому долучити так, представника зараз, вашої організації так, до роботи? Зараз проходять до цього законопроекту поправки вносяться, і там уже буде присутність представників громадських організацій, які саме опікуються цими проблемами. В Україні у нас декілька таких організацій, і саме представники цих організацій, я вважаю, що буде доцільно, коли вони також будуть приймати участь в цій комісії. Але я ще хочу сказати, що наприклад, ну, це комісія по зниклим безвісти, а по військовополоненим, по тим хлопцям, які ми знаємо чітко, що вони потрапили в полон, але їх сліди губляться, ми не знаємо, де вони зараз. Саме в цих родин, ми їх, кажемо про них, полонені без встановленого місця перебування. Навіть Служба безпеки надає такі довідки, що знаходиться в полоні, але місце перебування невідомо. Тому саме по цим хлопцям ми намагалися ще 2 роки тому, працюючи в робочій групі при Офісі Президента, разом з представниками юридичної сотні, представниками Хельсинської спілки з прав людини, скласти законопроект про статус полоненого, де були б враховані всі виплати родинам полонених та зниклих безвісти, де був би прописаний статус полоненого. Тому що навіть ті хлопці, які і дівчата, які пережили полон, пережили це все жахіття, вони не мають статусу полоненого. А саме статус полоненого – це можливість навіть тим родинам, які ось волонтери, надати такий статус і допомогу держави, тому що вони ніяким чином не захищені. Ну, на жаль, після того, як після великого обміну нашу групу перестали з нами спілкуватися, і цей законопроект десь загубився в теренах Верховної Ради, і поки що ми не знаємо, в якому він статусі і коли він буде запрацює. Можливо, все ж таки, якщо буде працювати ось та комісія, яку ви зазначили, можливо, ну, я ж хочу сказати, що це трохи різні. Це комісія по зниклим безвісти, а є законопроект про статус полоненого. Тому тут трошки різниця. Ну, багато з наших мам вважають все-таки, що їх хлопці саме полонені, без встановленого місця перебування, а не зниклі безвісти. Тому тут така колізія трошки.
Скажіть, Алло, в вашій організації десь приблизно 60 людей, так? Так. Це все матері або жінки, так? Або рідні. Чому от саме, я так розумію, що загалом набагато більше матерів, чиї діти є зараз в полоні або безвісті зниклі. Ви запрошуєте таких більш активних, які готові діяти, які готові? Ні, ви запрошуєте всіх напевно? Ми запрошуємо до нашої організації всіх матерів, яких зникли безвісти чи потрапили в полон діти. Ми спілкуємося зі всіма родинами, які хочуть з нами спілкуватися. Ми нікого не змушуємо спілкуватися тільки з нами. Якщо у вас є якісь проблеми, ви можете до нас звертатися, ми вислухаємо, допоможемо, як тільки можемо. Але я хочу сказати, що я не державний службовець, у мене також є родина, у мене також є діти, онуки. І я приділяю цій проблематиці весь свій вільний час і намагаюся достукатися до представників влади, щоб про цю проблему чули, знали. І ось навіть ми плануємо провести таку виставку у Литві, в Сеймасі Литві. Нам запропонувало посольство. Ми дуже вдячні пану послу. Щоб не тільки українське суспільство, але й... Щоб привертати увагу міжнародного суспільства. Міжнародне суспільство, щоб вони не забували, що вже сьомий рік на сході України йде війна. Йде не оголошена війна, але вона є. Війна є. Є загиблі, є полонені, є зниклі безвісти, на жаль. Алло, я знаю, що ви 27 серпня плануєте також відкриття виставки в облдержадміністрації Дніпропетровській. Виставки, фотовиставку саме зниклих безвісті та полонених з нашої області. Області, так. Що це буде за виставка, чи всі можуть туди потрапити? Так, це виставка чи буде відкриття офіційне? Так, буде відкриття цієї виставки 27 серпня. Я хочу сказати, що на цій виставці будуть представлені, знову ж таки, світлини родичів полонених, зниклих безвісти з Дніпропетровської області, але вона буде доповнена саме світлинами дітей, з портретами своїх батьків, з портретами своїх дядьків, які знаходяться в полоні або зникли безвісти. Тому приходьте, ми будемо раді вас бачити. І тим більше, що ця фотовиставка, вона буде присвячена до Дня Незалежності. Не до Дня Незалежності. Вона буде присвячена до Всесвітнього дня зниклих безвісти 30 вересня. Серпня. 30 серпня. Так. Міжнародний день жертв насильницького зникнення або день зниклих безвісті 30 серпня. Так. І ви плануєте також у Києві зробити масштабну акцію. Так, так? В Києві ми хочемо зробити, ми вже домовленість у нас є, ми хочемо зібрати родичів також зі всієї України. І не тільки родичів полонених та зниклих безвісти військових, але також ми запрошуємо родичів політв'язнів, родичів цивільних заручників на Донбасі та в Криму. Ми плануємо зробити великий молебен у Володимирському соборі перед іконою Скоропослушниця. Ця ікона якраз допомагає звільненню з полону. І наші мами сподіваються на її підтримку, на віру в неї. І сподіваються, що все буде гаразд. Алло, я так думаю, що от саме в Києві, знаєте, там ближче і президент, і верховна влада. І загалом було б добре, якби ще привернули увагу тих, хто творить закони. І все ж таки знов нагадати, що законопроєкт, який є пополоненим, він вартий уваги, його треба знов, так би мовити, все ж таки достати шухляд і прийняти так, основу. Так. Оскільки я знаю, що правозахисники також допомагають, фіксують ось ці правопорушення, можливо, проти порушення прав людини, направляють до Європейського суду, але це інша справа, тут треба людей знайти, по-перше, так? Так. От
де шукаєте допомоги? Можливо, міжнародні організації якісь так, також дуже допомагають от наш кшталт литовських? Я хочу сказати, що ми дуже вдячні представникам Міжнародного Червоного Хреста, ми дуже вдячні представникам всіх міністерств і відомств, які приймали участь у відкритті нашої виставки. Такі виставки ми вже в цьому році відкрили в місті Сєвєродонецьк, в місті Слов'янськ, тепер ось Дніпро. Привернення уваги до цієї проблеми, привернення уваги не тільки суспільства, а представників влади також дуже важливо, тому що я вважаю, що якщо ми не можемо повертати і шукати хлопців, ми повинні допомагати таким родинам тут і зараз. І я хочу сказати дуже велику вдячність армянській діаспорі міста Запоріжжя після проведення виставки. Вони надали допомогу 25 родинам з Дніпропетровської та Запорізької області, саме гуманітарну допомогу, пакети з їжею. Ви самі розумієте, що мама на стресі дуже часто у багатьох загострюються захворювання, багато мам хворіє, у багатьох є онкозахворювання. Тому така допомога вона просто саме необхідна. Так. І, а загалом загальнодержавної ніякої немає такої допомоги? Ні, загальнодержавної немає. Я хочу також висловити подяку, наприклад, латвійській групі підтримки України. Вони допомагають родинам полонених та зниклих безвісти, надають дітям подарунки на Новий рік. Ось пройшла у них акція «Портфелик від діаспори». Саме 6 хлопчиків та дівчаток з нашої організації і з іншої організації отримали до 1 вересня ось портфелики від діаспори. Там не тільки канцтовари, але й... Але це такі, знаєте, крапкові допомоги, які... Але вони дуже важливі. Вони важливі, так, але було б добре, якби держава також опікувалась. Ну ось для цього ми і працюємо, людям, щоб... які попали, так, для цього ми працюємо, для цього ми і хочемо створити саме робочу групу, знову відновити роботу робочої групи по полоненим та зниклим безвісти при Офісі Президента. Зараз ми працюємо над тим, щоб ця група війшла до складу комісії по справ людини, справ ветеранів, атошників під керівництвом Альони Вербицької. Ми сподіваємося, що ця група, дійсно робоча група по полоненим, розпочне знову свою роботу і нам вдасться достукатися до можновладців про прийняття законопроекту про статус полоненого і про допомогу держави на всіх рівнях. Тому що навіть родини, 13 родин по Кривбасу, які вважаються полоненими без встановленого місця перебування, вони, на жаль, ці родини досі не мають ніякого статусу. Хлопці потрапили в полон, є наказ про вхід в сектор, а немає наказу про вихід із сектора. І хлопці зависли, як то кажуть, немає ніяких документів, немає ніякого посвідчення. І ці родини виживають, отримуючи тільки заробітну плату хлопців від своїх частин. Скажіть, якщо дивитись на міжнародний досвід, можливо, то чого саме бракує, так би мовити, в такій консолідованій роботі з пошуку зниклих безвісті та звільнення військовополонених от саме в Україні? Ви знаєте, напевно, бракує того, що у нас нестандартна ситуація, дуже нестандартна. Не оголошена війна, так, офіційно. Не те, що навіть не оголошена війна, а те, що все це у нас проходить в одній країні. Ми розділені в одній країні. І, знаєте, дуже тяжко іноді достукатися до мами, дружини з тимчасово окупованої території. Коли мій син був в полоні, ми їздили з двома мамами з Кривбасу, ми їздили в Донецьк. І ми спілкувалися там з жінками, які на той час також шукали своїх дітей по цю лінію розмежування. То я хочу сказати, що навіть на той момент, це 16-й рік, 15-й, осінь 15-го року, то коли ми спілкувалися з ними, ми відчували їх
страх. І це відчувалося дуже сильно. Там і зараз, зараз тим більше, коли кидають на підвал за малейший натяк про те, що ти можеш бути українцем в душі чи підтримувати українську владу. Тому дуже-дуже складно саме достукатися до матерів і дружин тимчасово окупованих територій. Вони дуже бояться, вони дуже налякані, на жаль. Так, на жаль, така ситуація. Да. Алло, давайте скажемо, ще виставка в музеї АТО продовжується. Давайте так акцентуємо, так. До котрого числа можна її переглянути. Так, виставка. І давайте одразу про цю виставку, а потім в облдержадміністрації. Я хочу сказати, що виставка в музеї АТО, ми дуже вдячні представникам музею, тому що вони погодилися, що ця виставка дуже значима і дуже актуальна, і тому ця виставка буде там проходити до кінця вересня місяця. Угу. Я хочу сказати, що ми також плануємо з 7 вересня відкриття такої виставки хоча б на неділю в приміщенні Верховної Ради України. Вона буде йти синхронно з виставкою, яка буде у Литві, у Сеймі Литви, з 2 по 17 вересня. Ну а так як наші законодавчі органи, Верховна Рада, виходять на роботу саме з 7 вересня, тому і ми розпочинаємо свою виставку саме з 7 вересня. Виставка, яка буде показана в приміщенні фойє ОДА, ми ще не спілкувалися з тим, скільки вона там пробуде, але я вважаю, що не менше 2 неділь, це остаточний варіант. І я запрошую всіх не тільки на перегляд цієї виставки, а на відкриття, тому що на відкритті будуть представники мам, дружини, з якими ви можете поспілкуватися, задати їм питання, вони вам розкажуть свої історії, у кожної дуже болючі, дуже такі спогади про цю всю. І кожна мама, я так думаю, що вона потребує підтримки. Так. І підтримки не тільки від держави, підтримки від суспільства, тому що ви повинні розуміти, що поряд живуть люди, які вже 7-й рік знаходяться в стресовому стані, тому що невідомість – це найважче, що є в світі. Так. Алло, дякую вам сьогодні, що прийшли. Віримо, що кожен полонений та цивільний заручник все ж таки повернеться додому і кожного безвісті зникленого знайдуть. Дякую. І дякую вам за те, що прийшли. Ще раз запрошуємо всіх на виставки, які будуть проходити. І запрошуємо не тільки переглянути світлини, а ще й підтримати, навіть просто по-людськи підтримати родини і мам, які чекають дякую. Своїх синів. А я нагадаю, що всі програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!